Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Рубінчик! І сьогодні ми будемо тестувати сауду. Так, я купив сауду. Я дуже довго на неї копив. І тому я її не записував в відео, тому що я на неї копив. І там не було, можна сказати, нічого цікавого. Ну, як ви бачите, в неї, ну, вона не дуже дорога. І в неї є ще доволі крутий такий гольдскін, на який я, звісно, буду купити, напевне, потім або зараз. Тому що я планую ще купити з другого аккаунту, на якому теж будуть виходити відео, на моєму ноутбуці. Я планую купити танка. Ну, цього танкіста, капітана Чертіля. Ну, і потім так я буду по послідовності купувати всіх там псі, там, Адору. Адору, Адмірала Бікін, Єтіен, Петфасті, Єлізі, Бенджамін і Джеральд. Я не знаю, чи я його буду купляти. Ну, а давайте почнемо тест. Тестувати ми будемо на цій локації, на якій я вже її поставив. Не в пісочниці. Сьогодні ми будемо просто грати і дивитися, як же вона справляється. Ну, поки що ми будемо грати за неї в одиночку. Я буду качати тільки її. І мені просто цікаво, до якої волни вона зможе дійти в одиночку. Я думаю, що вона пройде четверту. Ось, як ви бачите, вона в одиночку і за пройшла четверту волну. І це вже так доволі хорошо. Це вже доволі хорошо. Так. Тепер потрібно накопити 1164. Тисячу вже. Так. Ви просто подивіться, як вона швидко цими мечами. Це ж капець, як круто. Вау. Вона дуже швидка. Не зря вона стільки стоїть. Вона дуже крута. Я ще сьогодні її тестував до цього, то вона на 20-му левлі майже убила Беда. На одинці. Ніхто їй не допомагав. Ніхто. Вона почти розвалила всіх зомбів і зняла оболочку Беда. Ну, не змогла побідити ДДТ. Тому що вона чи не бачила, чи їй не хватило урона. Ну, чи я не знаю чому. Так. Ну, як ви бачите, зараз ми копимо на 5-й уровень. Да, і в тому випадку, якщо вони пройдуть, в мене є, так скажемо, суперспособність. Так, вже треба 1700 накопити. Так, вже 13-та волна. І ще ніхто її не пройшов. Ви представляєте, яка вона сильна? А представте, вона, мав, в одиночку затащить, як буде круто. Це тоді буде самий імбовий боєць в ігрі, навірно. Чи що? Так, а що в неї? А, в неї на 5-му нічого не з'являється. А, вона тільки атакує швидше. Увеличує дальність пробивання. Опа, 6-й уровень надо. 6-й уровень. Стоп, це що? Це що? Ні, я не буду це покупати. Так, я буду купити вже на 6-й уровень. Ну, я дуже хочу собі 10-й через те, що там, так сказати, появляється режим ривок з мечами. Сауда прибігає по всій трасі, повреждає шари на своєму пути. І це дуже крута способність. Дуже крута. О, тільки ще чуть-чуть пройшло шариків. От прямо ще чуть-чуть. І в мене вже 16-та волна. І мені, знаєте, що цікаво? Чи зможе вона справитися з свинцовими шарами? Це просто, так сказати, момент істини. Чи зможе вона, чи ні? Я надіюся, що вона зможе вбити свинцових шарів. Ні, ну ви просто подивіться на цю бешену скорость атаки. Ого. 6-й уровень! Вона ще імбовіше. Так. Вона поки що справляється. І справляється на ідеально. Подивіться, вона чорних шарів пробиває. 25-й рівень. Зараз вже
мають іти свинцові шари по логіці. Так, це ж зараз неї мають іти свинцові, чи ні? Я думаю, що вони зараз мають іти. Так, так. Вона що, вона їх пробила, чи вона тільки... Ні, вона їх не пробиває. Вона... Мечі пробивають свинцові шари? Це просто імба. Це просто імба. Це імба. От так от вам, от так от. Да. Ну, конечно, 30 уровень, це теж достойний результат. Не, ну а що? 30 уровень, це достойний результат. Для одного лишь героя в ігрі. Напоминаю. Один герой. Один. Один. І 31 волна. Один. Тепер ви розумієте, наскільки ж це круто. Ну, в нього поки, в неї поки що самий уровень. Я хочу вкачати прокачку за 6111. І це доволі тяжко купити на ці прокачки всі. Ну, в будь-якому випадку, я як тільки йду в свинцові шари, я просто беру зразу і зайці мечі, і вона тупо їх тащить на їза. Та і самі ці мечі такі не слабенькі. Вони самі дуже сильні. Вони самі навіть можуть тащити цих шариків бронірованих. Ні, ну... Ні, це тут не їх точно ставити там. Бо пройду, все. Ні, ну можливо мені за... Да, мені хай. 36-й раунд. Одна ліж сауда, ви представляєте? Тільки один герой дійшов до цього раунду. А тепер ми будемо качати її до 20-го уровня і будемо перевіряти, де... Ні, звісно, не тут. І будемо перевіряти, скільки ж шарів вона зможе пробити. Ну, типа, чи зможе вона там мав пробити на 20-му? Мені кажеться, да, точно. Зможе, зможе. Так. Ось вона так от виглядає на 10-му уровні. В неї там ззаді якийсь супермеч, напевне. Так, ось так вона на 16-му виглядає, так на 19-му і так на 20-му. На максимальному її вже левлі. Я думаю, вона дуже, дуже сильна. Спавнемо її свинцовий. Валить на Іза. Зебра. Ні, так, давайте радужку. Багато радужок. Глінові. Мов. Мов. Два, три мов. Ні, напевно, два мов. БФБ. БФБ. Ага. Ага. Значить так. А тепер... А тепер зомк. Воу-воу-воу! Ти, це чого? Опа, отак, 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 отак. Капець! Давайте попробуємо ДДТ. Чого? ДДТ? Окей. Як думаєте, буде мінус без? Дивіться, отак от, отак от зразу все кидаємо. Отак от, отак от, отак от. Отак от.
Давай, давай. Давай, Рігер, Бедус. Бедус, супер Бедус. Так, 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 так. Так. Ось так от. От так от. Так. Давай. От так от. От так от. Давай, давай, давай. Давай, мінусини йому. Мінусини його, мінусини. Мінусини, ДДТ. Ай, ДДТ пройшли. Одиночку не справилася, но вона потеряла десь около 6000 хп. Но це в одиночку. Напомню ще раз. Вона в одиночку майже завалила Беда. Ну, короче, ви зрозуміли, що потрібно копити насолоду, і що це просто топ-герой. Ви подивіться, як вона класно і красиво бігає. Все, вона ж так. Ні, мечі. Обичний шарик, мечі, все. Красиво. Все шикарно. Ну, а на такому прекрасному кадрі ми завершимо цей відеоролик. Ну, а з вами був Рубінчик. Всім бай-бай!